зняти з людей статус ВПО та перенаправити кошти на армію. Мешканки села Торсянка Запорізької області пропонують переглянути закон про надання статусу тимчасово переміщеної особи. За словами Лариси Лугової, дехто з її сусідів приїжджає до села на дачі, маючи житло в інших населених пунктах. Втім, оформили ВПО, аби отримувати гроші від держави. Перший ВПО. На подвір'ї немає навіть туалету на вулиці, і навіть на вулиці, не те, що в хаті. Людина отримала в спадок 5 років тому цю хату. Він тут не проживає, він просто приїжджає на дачу і зараз отримує кошти. За словами місцевої жительки Олени Тимощенко, власники або спадкоємці будинків користуються прогалинами в законі, аби незаконно отримувати гроші від держави. Про одну з таких вона дізналась від голови громади. Олена Миколаївна Байдукова сказала, що зараз такі закони, ну вони тільки в шокі від цього, що можна от з Максимовки оформити переселенця в Терсянки. От я жила у Максимовці, у мене там прописка, дача, реєстрація. Я приїхала там сюди, я оформила тут, ну як прописку чи реєстрацію. Все, я переселенка. У мене свій будинок, ну я переселенка. Людмила Великжаніна – одна з тих, хто оформив ВПО у селі, попри те, що будинок дістався жінці у спадок. Розповідає, до війни мешкала у Запоріжжі із дітьми. Нині повернулася жити в село. Ну, я теж їжу туди і сюди приїжджаю. Я, допустимо, у нас тут не врача нема нічого. Я ось і та їздила до врача. Жінка каже, оформила ВПО, адже її пенсії на життя не вистачає. Раніше тут мешкала з онукою, яка повернулася до обласного центру. Тож її виплати будуть скасовувати. Внучка тут рідко буває. Я зараз на неї написала заявлення, щоб зняти оце ВПО. Тому що інтернету тут немає. У мене інтернету немає. У мене тут сусідка робить в сільському совєті. Я попросила, щоб вона зняла її просто з цього ВПО. Староста Привільненського старостинського округу Сергій Гармаш каже, знає про випадки, коли люди, які живуть у Терсянці роками, оформлювали статус ВПО. Втім, згідно закону, немає права відмовити. З'явились такі люди навіть, що, які проживали тут вже не один рік, і навіть є таке, що більше 10 років. Ну, в законі прописано, що людина, яка має реєстрацію з регіону бойових дій, вона має собі оформити як ВПО. І такі люди були, з якими я спочатку сперечався. На що, як кажуть, я дізнався, що я дуже неправий, я не маю права не приймати в таких людей документи. Бо по закону вони можуть поскаржитись на мене, що я не виконую свої прямі обов'язки. Рішення ж про надання статусу ВПО ухвалює обласна служба соцзахисту, а не громада, зазначає Сергій Гармаш. І людина має право прийти із цими документами, отримати і заповнити допомогу державну, як внутрішньо переміщені особи. Дорослим там виплачується по 2 тисячі гривень, на дітей платиться 3 тисячі гривень. Аби уникнути подібних ситуацій, місцеві жителі сформулювали ряд пропозицій до Верховної Ради. Лариса Логова каже, там мають чітко визначити категорії ВПО. На її думку, отримувати допомогу від держави мають виключно переселенці з тимчасово окупованих територій та прифронтових населених пунктів. І особи, які постраждали матеріально та фізично. Кошти ми повинні акумулювати тільки на оборону, а не роздавати. У відповідь на наш інформаційний запит в Національній сервісній службі України повідомили, що нині у Запорізькій області зареєстровано 232 тисячі 700 переселенців та здійснено 962 перевірки. За результатами проведених перевірок ВПО, сума припинених органами соціального захисту населення виплат допомоги на проживання становить 6 566 гривень. З яких 2319 гривень повернуто до державного бюджету у добровільному порядку. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.